просимо тобто розглянути питання про створення старшої версії 15-го року Мукачівського центру позашкільної освіти за адресою міста Мукачево, вулиця Толстого, 15/3. З метою збереження, бо нуль був на фінансуванні, ми знаходимо скрупульозно з інших джерел. Тому повністю залишили будинок Шпигера, так? Так. Із трьох структур, які були, об'єднуємо в одну структуру скорочення чисельності, тому що фінансування нема. Пропозиція, яка там кількість буде? 22 штатні одиниці, тобто три установи, це екологічні. Екологічна натуралістична станція юних техніки, центр туризму, екскурсії краєзнавства з 1 червня рішення сесії. Буде один директор, один бухгалтер, як ви говорите, по комунальним підприємствам і за рахунок скорочення тих посад, які є обов'язково для надання якісної позашкільної освіти, буде створений такий один центр. Напрямки діяльності ліквідовані трьох. Зауваження до проєкту рішення є? Питання просто. Грезі Васильовна, ми знаємо екологічний центр, наскільки там багато рослин і насаджень, і ми бачимо проєкт рішення сторожів 6, а садові це діти куди. Це діти роблять, діти якраз залучаються для екологічного виховання, ходити, копати, садити, поливати. Це покладено на працю дітей. Хмельницький сказав, що виховання дітей через фотоводи, в тому числі і прошу вас вдома, не дуже гладьте дітей, посидять за комп'ютерами. Я у 6 класі точно пам'ятаю, що я вже вдома маршував.